Продовжуємо. За що воно там впало? Незрозуміло. Нічого в нас не додавалось. Нічого в нас не відняли. Нічого не повернули те, що відняли до цього. Пусі. Що ж його робити? Фотокартки прийшли ще якось. Вже почали давати самі такі хороші нагороди. Поєдинки. Елітна. Ну, елітна це такі справи. Основні нагороди, відчуваю, дають за 13-14 зірок. Більше нема чим брати. І за ці нереальні завдання будуть давати. На що там взагалі залишилось? Отримайте приманку на епічну 80 штук. Рідкісна 12, звичайна 12. Елітна, міфічна. Отримати. То жесть. Нема слів. Не знаю, нема що робити. Чому б тут не поставити приманки якісь в нагородах, вудки? Чому б це не зробити? Ця подія. 46, 47, 48, 49. Надскладне завдання 156, потрібно 12к на пустому місці, 12к. Вудки на автомати. На автомат з наживкою. Не дають нам навіть сьогодні автомат з самими приманками. Автомат не потріб і нагороди не потріб. Ну що, ще раз. Давайте ще раз. Але гадаю, це колесо вже буде набагато гірше, ніж попереднє. Попереднє хоча б вудка впала, джекпот та яка. Абсолютна втрата перлин. І нічого не додають корисного. Мені потрібна міфічна, джекпот перлини повернулися вже в плюс. Боги гри сьогодні 100% на моєму боці. Давайте тоді ще раз.
Нехай вже тоді. Я йшов сюди за жетонами і можливо ще щось хороше впаде. На джекпот навіть не розраховував. На джекпот по перлинам. Швиденько якось ті прокрути закінчуються. Складається відчуття, вони дурять там. Так швидко прокручуються 50х. Дуже швидко. Золоті монети, в них в нагородах це топ нагорода. Топ нагорода. Минулий раз хоча б жетони нападали з минулого колеса. На другому місці в загадкових пакетах по нагородах стоять посилювачі. Перше місце золото займає по нагородам в загадкових. На другому місці посилювач. Абсолютно непотрібні речі. А жетони як корова язиком злизала з загадкового пакета. Замість цього поставили посилювачі. Посилювачі замість жетонів. На мене так надія була на жетони з колеса, хоча б щось прокачати. Жетонів не прийшло. Ну ось жетони трохи прийшли. Вудка 4 зірки. Ще одна вудка. Хоча б трохи нагороди. Трохи нагороди. Як без монет? Без монет нікуди. Це прокрутив 2 рази по 50х. 3 рази не міг, 2 рази прокрутив. А чому відняли силу в мене? По якій причині? Навпаки, сила повинна добавлятися, а не відбавлятися. За виклики зовсім забув. Потрібно хоча б поглядати в бік. Потрібно перше місце обов'язково взяти ще. Як мінімум одне. Так само у викликах могли зробити в якості нагород якісь приманки, там перше, друге місце розділити. Рідкісна 36. Шостий рівень. Дуже малий рівень. Вудка, в мене ні вудки немає.
Затягнув я з рідкісною, але ж і не було чим тягати. Не елітно. Хоча б елітно витягти. Дарма використав супер, точніше миттєвий. Дуже дарма. $35. Який тут вже буде виклик? Ніякого. Епічно пішло. Спробувати перебити цього монстра. Ще одна елітна, хоча б елітні наловлю. Мене це також влаштовує. 150 перлин повернулося. Не хочеться дуже прокачувати цю вудку. Поки картина не ясна по приманкам, по вудкам. Де нашкрябати ще 300 жетонів. 33. 34. Сонар. 60%. Малий сонар. Ну, якщо так зробити. Зовсім не хочу прокачуватися. 19 секунд, а це я маячно і промаюся. «12 зірок є. Скільки там? 35. Є. Не спеціально так вийшло, майже не встигав. Цей раз не спеціально обійшов. Ще картки прийшли. За елітні нам картки дадуть. Зазвичайно 12 зірок, скоріше за все за рідкісно. 12 зірок, так. За епічно так само ці ще картки прийдуть. Міфічно. Міфічно можна спробувати, хоча 4-й рівень, то ніякий рівень. Спробувати ще накрутити жетонів. Іншого виходу немає. Потрібні жетони. І одні жетони падають. Чітко одні жетони.
Казав за жетони, отримуй жетони. Хоча не моя ця схема по жетонам, абсолютно не моя. Спочатку з економічної доцільності потрібно прокачувати жетони в дереві. Це економічно правильно. А потім вже тільки прокачувати 600, є 600. Оці жетони спочатку. І тоді жетони прокачуються в правильному напрямку. А що тут ще повідкривалося? Я щось виконував? Епічна 11 зірок. Але там стоять такі завдання 44, які нереально виконати. Абсолютно нереально. Компас той. Спочатку ми відкриємо через поєдинків героїв смурфики ті, а далі відкриються нам невже це в нас перший отвір? Не може це бути перший отвір. Хоча б вгадав з отворами. Хоча б так. Минулий раз з 6-ю гудкою на локації з першої секунди було повеселіше. Було повеселіше. Ще й потрібно 12 зірок. Шостий рівень. Шостим рівнем особливо ловити навіть не 11 зірок. Суперзаряди ще зовсім не давали. І знову те ж саме. Зараз і іншим гравцям гру перебиваю і собі нічого не досягаю. 60% сонар. Як було б непогано, якщо б 12 зірок залетіло. Тридцять 12 немає, так як сонар нікудишній. Та навіть і рекорду не було, не те що сонар.
Можливо, з тими вудками щось зліпити. Як дуже давно підказав Максим, спочатку ліпити вудку умовно, там 6 зробити на звичайну, наловити звичайних потрібних 12 зірок, а потім цю вудку 6 вкласти, зробити якусь там міфічну вудку. І потім вже цими міфічною вудкою вже міфічні виконати. При цьому в обох випадках використовувати додатково суперзаряди. Повторимо. 12 зірок. Гадаю, не повторимо, так як то було дуже велике везіння. 70. Немає ще 12 зірок тут. Вибачаюсь, перебиваю вам битви. І вам перепаваю, і сам нічого не натримую. Щось там прийшло. Незвичайно лососовий сон. «35». У мене таких вже і показників немає. 35. Без вудок не дадуть 12 зірок. Звичайні в мене прокачані досить на 12 зірок, але ж вудку потрібно робити. Зараз прийдеться робити вудку. Без вудки нема що робити абсолютно. А ці показники взагалі не йдуть. 33. Не звернув увагу, яка в мене вудка там. 12 зірок є. 31 800. Це не дивно. 8 рівень приманки, звісно, повинні вже бути з такою приманкою, з таким рівнем. Та й вудка непогана, сонар підкрутити потрібно. Або везіння, що там. Везіння, та й сонар і везіння, обидва потрібно підкрутити. Гадаю, це якась щаслива для мене битва щаслива. Якось налаштування так мені підіграло, що в мене так склалося. Ще й закрив 2 по 12 зірок. Так, є ще трохи цих непотребу цього. 9 рівень, ого. 9 рівень то дуже серйозний виклик. Що це у нас? Це у нас міфічно, а це епічно. Потрібно щось відкривати. Міфічна 80. Я не можу 70 зловити, а вони 80 вимагають. А які там нагороди? Нагороди, пам'ятаю, хороші, але це не ці нагороди. Гадаю, за закриття квесту можна абсолютно забути. Квест не закриється. Елітний тип, епічний.
все одно потрібно відкривати завдання, так як епічно 12 зірок. Та й це завдання потрібно відкривати. Все одно немає виходу. Потрібно відкривати будь-яку епічну 49, 52. Та ні, ви мені не друзі. З такими завданнями. Друзі, таку халепу не підсовують. 45, у мене 31. Взагалі неадекватно. Абсолютно неадекватно. Вам, власники гри, гадаю, з запою взагалі не можна виходити. Рідкісно. А це я відкрив завдання зловіть, звичайно, звичайно є. На 10 рівень. «39К» рідкісно. 9, 8, 7. Звичайно 33. Одна справа краще інші. Потрібно ліцензії. Потрібно доловити слот спочатку, закрити той вільний, ще не доловлений, а потім вже тільки рідкісно, епічно, міфічно. Це вже так залишилося ловити. А які там показники у вас? 47. Ну, це космічні показники. Це абсолютно космічні. На 4-й рівень. А міфічна так і не рухається. Хоча б нападало на 5-й рівень, а потім вже за 5-й рівень до 6-го прокачати за чорні перлини. Але навіть і до 5-го не качається. Не кажучи вже. Це я помилково виставив приманку на чорні перлини. Не подумав, можливо, знадобиться мені нові приманки. Не повторюйте за мною помилки. На автоматі чорні виставив, а нова ж локація. 45% везіння. Хороша вудка. Дуже хороша вудка. Гадаю, мені звичайна вудка вже не потрібна. Так як рекорди я, в принципі, зробив. Хоча ні, потрібно. Потрібно. 4,1, 1,2. І епічна є з хорошим везінням. Абсолютно не рухається. Там ще щось закрилося. 50. А потрібно 60. Зловіть класу рідкісно. Який там 7-й рівень був?
7 рівень. На даний момент якось не дуже і світить той 7 рівень рідкісної. Та що воно, знову зливати? Більше ж нема де брати. Якщо б не впав би той раз джекпот з перлинами, було б абсолютно провальне крутіння. Той джекпот з перлинами один раз зробив свою справу. Епічні, рідкісні, точніше, якось поперли. 3 рідкісних пакета впало. Як ніколи. Дуже швидко. Дуже швидко. На вибір нічого немає. Далі по вашій схемі не знаю, що прокачувати. Прокачувати самі приманки. Ви мені якось ніколи не казали свою схему повноцінно. Казали там одне якось робити так, інше робити якось так. А конкретно так по полицям не розкладали, як ви качаєте. Трохи підтягнуться ліцензії, бо зовсім малі. Не хоче падати. А у нас, між іншим, в кланові повинні давати ліцензії по часу. Є таке або немає? Є. Перша буде епічна. Ого, це в мене часу скільки спило.